Священнослужитель з українським паспортом та із проросійськими поглядами. І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость велію, там вже прапорай російське скрізі і все-все-все, а сюди і люди довольні. Відомий митрополит Павло, а в миру Петро Лебідь, нині перебуває під домашнім арештом. 1 квітня намісника Успенської, Києво-Печерської лаври затримали правоохоронці. СБУ знайшла докази, які свідчать про те, що він розпалював релігійну ворожнечу, виправдовував і заперечував збройну агресію Росії проти України. Всю Москву передали, вже з Москви дзвонять некоторі. Благочестиві люди. Ну, що помогимо Господь спастись. Як же український митрополит, який запевняв, що він і його паства завжди на боці України, міг так учинити? Священнослужитель народився не десь в Росії, а в селі Борбен Рівненської області. Світську освіту отримав у Луцьку, а релігійну вже у Московській духовній семінарії. Після її закінчення Павло став настоятелем Успенського монастиря в селі Нискиничі на Волині. Тут колишнього настоятеля добре пам'ятають старші люди. Ось пані Галина каже, що тодішній Павло Лебідь і нинішній – це дві різні людини. Для мене шок. Я бачила, як він в тих ципах. Я не знаю навіть, що сказати. Я не знаю. То для мене був дуже великий шок. Дуже великий шок. Ну, раз він так зробив, як то кажуть, то Бог йому суддя. За 5 років, які Павло Лебідь провів на Волині, не обійшлося без скандалів. За його правління у храмі знищили унікальний бароковий іконостас 18 століття. Тодішній настоятель вирішив позбутися пам'ятки, бо та була у незадовільному стані. Замість того, щоб віддати у музей, грозився спалити. Зараз рештки іконостасу реставрують. Надалі він перебуватиме у музеї. Про це і не тільки ми хотіли поговорити з теперішнім настоятелем обителі архімандритом Мазуром. Він очолює монастир з 2020 року. Обійшовши всю територію, намісника не знайшли, на телефонні дзвінки він не відповідав. На подвір'ї монастиря тихо, храм зачинений. У іконній крамниці нам сказали, що хтось з монахів точно є на території. Леонід якраз порався із землею і поспілкуватися не відмовився. Чернець каже, що у цьому монастирі проживає вже 4-й рік. Про владику Павла багато сказати не може. Він монах, він сам має знати, що йому можна робити, що ні. Що? Він сам знає. Він владика, він сам буде відповідати перед Богом не тільки за себе, а й за нас. Що нам до нього? Людину не заставиш робити те, що ти хочеш. Кожна людина робить, що хоче. Бо чого є святі, є іуди. За словами Леоніда, у монастирі сьогодні постійно мешкають 3 ченців. За подіями в Україні стежать. І щиро не розуміють, який зв'язок може бути між УПЦ МП та Росією. Як і ці жінки, яких ми зустріли на території собору. Скільки років побудований вже тут, як то кажуть, на Україні, а ми виросли тут, як то кажуть, в місті, в селі, що, і з якою ми можемо бути зв'язані з Росією, слухайте. Дальше. Так само намісник, всі в церкві моляться за Україну, за правительство наше, за всіх моляться, за воїнів, все. Що, ну, до чого ж тут Росія? Село Нискиничі невелике, тому так склалося, що більшість прихожан Успенського храму – мешканці Нововолинська. У 2019-му селяни робили спроби покинути московський патріархат. Тоді нискиничани зібрали збори та прийняли рішення про перехід. Паралельно ж монахи провели свої, де одноголосно з іншими прихожанами проголосували проти переходу. Всі вирішили, що ми залишаємося у нашій канонічній православній церкві. Таке рішення одноголосне всіх людей. Вони не були зігнані, вони не були примушені, вони добровільно всі поприходили і сьогодні добровільно поставили свої підписи за те, щоб ми в дійсності Українська Православна Церква. З того часу питання московського патріархату самих Нискинича гостро не стоїть. Частина людей просто перестали відвідувати храм після повномасштабної російської агресії. Я не хочу, щоб була російська церква. І все. А коли не перестали хочу. Ходити? Перестала, як почалась війна. І не хочу. Через те, що тут нема справедливості. Пані Галина пригадує нещодавній похорон загиблого героя із Нискинич. Каже, люди чекали, що молитимуться українською мовою. Хоча б раді поваги тих солдатів з тими прапорами.
Міг він, отче наш по-українськи сказати, ради них. Вони ж за Україну життя віддали, а не за кацапів, які гвалтують, вбивають наших діток. Манюніх, він то говорить по-українськи, вміє. І вче наш міг, раді поваги тих солдатів. Проте парішнього намісника Нискинецького монастиря Вікантія люди відгукуються добре. Бо, кажуть, він навів на території порядок. Утім, чому настоятель досі залишається у Московському патріархаті, не знають. Моя позиція – українська церква. Угу. Я свою позицію не міняю. Держава, війна, хлопці гинуть. Проти батюшки нічого не маю. Хай править, як править. Він господар, він того вартий. Ну ні. Ба більше, Нискинецький монастир має українське коріння, певнить місцевий історик Юрій Валінець. Його фундатор Адам Кисіль, який похований на території святині, належав до Київської митрополії, яка у той час підпорядковувалася Костянтинопольському патріархату. Адам Кисіль – це був один з тих, хто прийняв пункти заспокоєння руського народу, згідно якого в Речі Посполитій було визнано православ'я на рівні з католицизмом. Один із фундаторів Києво-Могилянської академії і так далі. Тобто це людина, яка досить знакова для нашої історії, яка прямо захисник суто українського православ'я, не російського, а українського православ'я під Константинопольським патріархатом. Історик розповідає, що у 19 столітті, коли храм підпорядковувався російській церкві, під час богослужіння молилися українською мовою. Про це свідчать архіви. Там прямо писалося, що всі громади, тобто всі люди навколишніх, всіх збігалися, щоб послухати мелодійний спів українською мовою. Спеціально хор тренувався для того, щоб українською виконувати пісні і так далі. Навіть той самий священик змушений був тренуватися. Але це говорило про цю духовність нашого народу, те, що ми все ж таки бачали себе як приналежними до української церкви, і ми цю тенденцію маємо зберігати. Марія Вавронюк, Василь Марищук, 12 канал.